Чи знаєте ви, що існують такі професії, як дизайнер скафандрів, пірнальник за м'ячиками для гольфу, рахувальник риб, няня для лінивців? Тепер будете знати, як і всі, хто прочитає книгу, неймовірні професії, про які тобі, можливо, не було відомо. Книжка незвичайного формату, велика і яскрава. Інформація в ній подана у вигляді коротких текстів з кумедними ілюстраціями. В книзі ви знайдете понад 30 професій, про які не знали до сьогодні. Професійний сплюха, тестувальник водяних гірок, матрацовий стрибун, шукач талановитих тварин і навіть визначальник статі у курчат. Професій різних багато. Вибирай для себе будь-яку. Цікаво буде не тільки дітям, а й дорослим, які підшукують собі нову професію. Може, захочете стати масажистом корів? Але для цього, правда, треба буде переїхати до Японії.